Один з небагатьох, хто ще хто є, і хто вчив мене хімічити. Це моя племінниця, це моя сестра. Прийду з вами, привітаюся. До речі, одну карту прибулка. Сьогодні ми зібралися з такої нагоди, з нагоди відкриття денного стаціонару при Ростіцькій сільській амбулаторії. Я хочу Ірині Яківні ще подарувати торбу з ліками, з першими такими необхідними, щоб і тонометр був, і термометри, і там шприци, і перші необхідні ліки. Бери цю тайсу. Ну, з Богом і здоров'ям. Палати. Це буде дві палати для чоловіків і для жінок. Але ж у перемішку? У перемішку ні. Буде для, тут чи для чоловіків, чи для жінок. Коли що туди, знаєте? Коли буде більше чоловіків? То буде переважати більше. Коли буде більше жінок? Одяг будуть вішати, там будуть сидіти листи любовні писати або читати. Чай будуть пити, цукерочку з'їдять. Ну і подивляться звідти на Росток історії. Я зараз тут така схвильована, це палата, в якій в 83-му році, після пологи, оце там у сусідній кімнаті, отут я, отут оце місце лежала і після пологів, тут був мій синочок Назарій, йому вже, слава Богу, зараз 30-й рік, ось, всі живі-здорові, і це місце інтимне, можна сказати. Коли я їду селом до батьків по вулиці, я дивлюся на це вікно. Я би хотіла, щоб воно світилося, це вікно, бо воно тут завжди світилося новим життям. Зараз немає пологового відділення в лікарні, але я розпитала сьогодні акушерку Параску Марківну. Вона сказала, у мене на обліку із 7 сіл, які вона обслуговує, 40 вагітних жінок. Тобто є потреба, звичайно, хоча новітні технології, все, але є потреба, щоб місцеві фахівці могли підтримувати і нове життя, і щоб тут народжувалися діти. Але прекрасно, що є місце, де можна оздоровлюватися в селі. Це моя власна ініціатива, коли я дізналася, що є стіни, є гарний ремонт, бо він правда гарний. Це в 2010 році відремонтували амбулаторію, але я дізналася, що немає повноцінного функціонування денного стаціонару. Тобто немає де на що лягти, де перебути тих кілька годин після певних лікарських процедур. І я зателефонувала Ірині Яківні, я запитала, що вам потрібно для того, щоб у Ростоках повноцінно функціонував денний стаціонар. І ось вона мені сказала, що потрібно. Це ж не так просто з повітря я вибирала. Потрібні ліжка, потрібен диван. У її тепер кабінеті головного лікаря стоїть нормальний диван, де можна не на стоячки людей оглядати і послухати, а вони можуть прилягти. Ось, і тут можна перебути цих кілька годин, якщо немає повноцінного стаціонару, а потім піти додому, щоб не їхати до Путили, бо до Путили дорога погана, до Путили не кожен може дістатися. Та й врешті, якщо ти маєш потребу для того, щоб лікуватися, то в тебе нема здоров'я туди їхати. І так люди відходять, якщо їм вчасно медичну допомогу не надали, якщо вони не мають можливості якісь речі на місці прийняти. І я сама собі сказала, що от я це повинна зробити. Та хай вороги собі рахують ребра і зуби, ніж кошти. Кошти, то ви можете прикинути, не 100 гривень, ви розумієте це все. Але це мої особисті кошти. Навіщо чванитися, скільки, що це коштує, 10 тисяч чи 20 тисяч? Це не має значення, розумієте? От головне, що воно є. Так, я маю намір в моїх планах створити
такий якийсь благодійний фонд всеукраїнський, який міг би допомагати тим, хто цього потребує. Я не знаю, це можуть бути літні люди, це можуть бути обдаровані діти, це можуть бути хворі, це можуть бути здорові, але ті, які не мають можливості власним коштом чи освіту здобути, чи розвинути свої таланти. В нас є музична школа в селі, в нас є прекрасна школа, де діти здобувають освіту, і завжди Ростоки усіх, в усі часи займали перші призові місця на обласних і колись республіканських олімпіадах. Я би хотіла, щоб ця традиція звучання Ростік в інтелектуальному плані знову запанувала, щоб вона повернулася, тому що можливості обмежені, а потреба їх підтримувати таких дітей є. І я маю намір, хоча я не є мажоритарний депутат, я просто пам'ятаю, де я народилася. Я думаю, що будь-яка справа державна, велика, починається з дуже якихось локальних, точкових, маленьких справ. Хай вона буде невелика, це не на мільйони, але це не є з бюджету гроші, це ніякі приписки з державної програми чи що. Це отак от я взяла, витягнула свої гроші, пішла до магазину, мій помічник пішов до магазину, привіз це, вони склали тут, своїми силами складали це все. І я хочу, щоб подбати про тих людей, які цього заслуговують. Повірте мені, що ці люди нароблені, перероблені, ви їх сьогодні бачили, ці поморщені лиця і світлими такими очима, вони заслуговують кращого життя. Ми знаходимося в віддаленому куточку, далеко до районної лікарні. І для того, щоб люди могли отримати повноцінне лікування, то нам потрібно було відкрити денний стаціонар. Він був відкритий, але не було в нас, він обмебльований. Дякуючи Марії Васильівні, вона нам допомогла з меблями, з устаткуванням для денного стаціонару. Я думаю, що він зараз буде повноцінно працювати і допомагати нашим людям. Для невідкладної допомоги ми отримуємо кошти для придбання всіх необхідних медикаментів. Це не те, що необхідно, воно це є важлива потреба в цьому. Мені здається, що не тільки в нашому селі, а в інших селах також. Але дякуючи такій хорошій, прекрасній людині, як наша Марія Матіос, ми сьогодні маємо таку можливість побачити такі хороші хороми, як по-нашому кажуть, де можна дійсно відпочити душею і тілом, за що я щиро вдячна.